Фармадол. Таблетки від головного болю. Отже, друзі, навчальний рік уже в розпалі, і батьківські чати розриваються від дискусій. Одні батьки просять збирати кошти на потреби школи, інші категорично проти. Власне, чому ще до цих пір є ось такі приклади, коли з батьків збирають на потребу класу? Як зробити облаштування класу за рахунок школи і районної адміністрації? Ну, власне, про це ми поговоримо з юристом громадської організації «Батьки СОС» Романом Бондаренком. Доброго ранку. Вітаємо. Отже, спочатку давайте за перші три тижні навчання у групі «Батьки СОС» просто сиплються про збори грошей у школах повідомлення. От, приміром, дивіться, Анастасія Малащук, мама першачка, написала, що вже здали до класу крейду, клей, папір, А4, серветки, а потім з'явились повідомлення у батьківському чаті. На зборах піклувальної ради було вирішено здавати на фонд школи 250 гривень за півріччя, тобто це 50 гривень на місяць. Частина цих грошей буде віддаватися школі, а частина буде лишатися у класі на випадок, якщо потрібно буде щось відремонтувати. Далі, от Надія Ромашка пише, цитую, ми повернулись в українську школу в Києві після року в іноземній. І знову ці батьківські збори. Зараз іде фікс купити нову дошку. Ну і Леся Місько пише, також батьківський комітет збирає гроші на миючі засоби. Що робити? Романе, чи має права група ініціативних батьків збирати гроші з інших на вікна, підлогу, крейду, дошку, папір тощо? Група ініціативних батьків, звісно, не має права збирати кошти. Це лише їхні, скажімо так, ініціатива, їхні проблеми. Я б радив цим групам ініціативних батьків спрямувати їхні зусилля на директора і органи місцевої влади, які повинні забезпечувати школу. Тобто смикати не інших батьків, а проявляти ініціативу і звертатися до посадових осіб, щоб вони виконували свої посадові обов'язки. Ну, а якщо батьківський комітет називає це благодійними зборами? Чи має це юридично тоді силу? Щодо батьківського комітету, то батьківський комітет взагалі не існує в правовому полі. Тобто це така фікція, яка існує лише на словах. І їхні рішення не мають жодної юридичної сили. Тобто там, скажімо так, це якісь особи сторонні, щось вирішують і намагаються своє рішення якимось чином запровадити. Батькам раджу ставитися до батьківських комітетів от реально як до жебраків. Ого. Може, комусь там це не сподобається, але ситуація однозначна. Тобто, є люди на вулиці, які просять гроші. Ви даєте їм чи не даєте? Це ваше рішення. Так само батьківський комітет просить гроші. Давати чи не давати? Це рішення от особи. Питання. Один з аргументів від батьків першокласника, чому треба платити. Далі я от процитую, увага. Повідомлення знов-таки з батьківського чату. 50 гривень на місяць – це невеликі гроші. Ви прийшли в школу і клас, де вже пластикові вікна, пофарбовані підлоги, є шкафчики, є гарний санвузол. Якщо ви думаєте, що то держава оплатила, то ви помиляєтеся, кінець цитати. То, Романе, а хто ж має право? Має взагалі, ні, не право, а має фінансувати у школі оновлення меблів, реквізит, дошки, вікна для уроків. І чому от це з покоління в покоління відбувається цей процес? Ну, на жаль, у нас існує такий міф, що школи погано фінансуються. Хоча насправді з року в рік мільярди залишків освітньої субвенції не використані. Тобто можна було б директорам писати бюджетні запити щороку, і ці кошти спрямовувалися б на ремонт школи, там, на інші потреби. І варто батькам також зрозуміти, що школа не стає там непридатною в якийсь момент. Тобто це має бути, скажімо так, поступова діяльність адміністрації школи. Вони повинні з року в рік писати ці бюджетні запити і утримувати школу в належному стані, а не перед 1 вересня ставити батьків перед фактом. Тобто, виходить, директор винен в тому, що він не написав оцей кошторис, запит для того, щоб йому його задовольнили. Чи у випадках, що районна рада каже, а вибачте, але ми таким чином розподілили кошти, що у нас немає можливості профінансувати вашу школу? Директор, я не хочу казати, що тут директор завжди винен. Можливо, є якісь там об'єктивні причини, але відповідальність директора в тому, щоб забезпечити належне освітнє середовище, в тому числі безпечне, щоб не було там десь там вікон, які випадають, чи ще щось. І ініціативні групи батьків повинні разом з директором проводити інвентаризацію школи, визначати, які є потреби, і з цими потребами щороку йти до органів місцевої влади. І вже тоді місцева влада повинна визначати, що є в пріоритеті
чи ремонт, скажімо так, адміністрації, чи ремонт школи. Тоді би зрозуміло, в чиїх інтересах діється місцева влада, яку, до речі, батьки обирають. Тобто батьки мають бути в кооперації разом з директором, так, пильно стежити за тим, чи районна адміністрація задовільняє всі потреби школи. Правильно? Саме так. А якщо ця комунікація все-таки відбулася, але не належним чином. І батьки бачать, що, в принципі, стан школи, наприклад, так, зовнішній і всередині, не задовольняє потребам. Їм куди звертатися? Батькам можна звертатися безпосередньо до органів місцевої влади. Можна кооперуватися з директором. Але я хочу наголосити, що батьки не мають права робити ремонти в школі, тому що вони не власники, не орендарі, і в них немає, скажімо так, ліцензії на будівельні роботи. І тоді відповідальність взагалі розпорушується. Якщо раптом впаде стеля підвісна, чи ще щось станеться, хто буде нести відповідальність? Відповідальність буде нести директор, тому що за все, що в школі відбувається, несе відповідальність директор. Навіть за неякісний ремонт, який зробили батьки. Чекайте секунду. Ми от бачимо, да, якщо школа без ремонту та приладі, бачите батьки, та от цей ланцюжок. Але з іншого боку, ну батьки теж коли там профінансує районо, профінансує влада, директора школи. Вони про безпеку власних дітей ратують, розумієте? І вони готові зараз тут вирішувати питання самі. Коли район адміністрація затягнули питання, бо ви чекаєте кілька місяців, поки у вас з'явиться там крейда дошка. А за цей час впаде такі стелі на голову дитині. Я ще раз повторюся, це раптово школа не стає непридатною. Тобто це з року в рік відбувалося, що хтось не виконував свої посадові обов'язки. І коли от батьки там 50 гривень, там 100 більше, кожна оця гривна, вона, скажімо так, сприяє тому, що місцеві органи влади неякісно чи нераціонально використовують кошти. І таким чином, скажімо так, як в анекдоті про довгоносика, тільки навпаки. Якщо чим менше ми виділимо грошей на школу, тим більше здадуть батьки. Тому що це для батьків, це ж для дітей. Вони завжди готові допомогти. От ще таке питання. От, приміром, от там щось з електрикою сталося, там чи треба щось там, якийсь цвях перебити, там дошку перевісити. Хто має це робити? Бо часто кличуть батьків, щоб допомогли. Бо, приміром, ти кажеш, той, хто відповідає якраз таки за такі ремонтні роботи працівникові школи, а він, наприклад, може сказати: ну, лампочка мигає, ну помигає і перестане. Ну, це вже, знаєте. Така, скажімо, як це називається, коли виконавець не хоче виконувати свою роботу. Тобто це його обов'язки виконувати. Якщо там хтось не хоче працювати в школі, тоді, значить, хай йде шукає іншу роботу. Батьки можуть так само ж поскаржитися директору, що от, будь ласка, у дітей там порушується зір внаслідок того, що ця лампочка моргає. Тобто батьки повинні ініціювати. І я от хочу наголосити, що, знаєте, роль батьківських комітетів не тільки в тому, щоб збирати гроші, тому що складається таке враження, що батьківські комітети тільки збирають гроші, більше нічим не займаються. Батьківські комітети повинні виконувати роль, скажімо, громадського наглядача. Вони повинні стимулювати і органи місцевої влади, і адміністрацію школи, щоб вони виконували свої повноваження. Якщо все-таки, якщо попри відмову брати участь у благодійних цих зборах для школи, на дітей і на батьків все-таки є тиск, що робити? Я б радив батькам от запам'ятати простий алгоритм: вийти з усіх батьківських чатів, не спілкуватися з батьківським комітетом, спілкуватися тільки з адміністрацією школи і з директором, і з вчителями, тому що саме вони надають освітні послуги. Дивіться, бачите, видаліться з батьківського чату, як сказав Роман, не спілкуйтесь з батьківським комітетом, зафіксуйте факт вимагання грошей, скарга до директора навчального закладу, скарга в управління освіти, заява до поліції тощо. Але, дивіться, тут, знаєте, от я, наприклад, у мене батьківський комітет, у мене просто фантастичний батьківський комітет і голова батьківського комітету. У нас от таких питань, ну, якихось непорозумінь не виникає. Якраз такі всі зусилля спрямовані на те, щоб вести комунікацію там з адміністрацією школи і вирішувати дійсно актуальні питання. Тому тут ще питання, як кому пощастило, там які питання ви обговорюєте. Ну от, власне, така історія, тому що повністю видалитися з батьківського комітету, який там дуже багато різних функцій несе. Я кажу, якщо це адекватна історія, то це навпаки допомога. Це з мого власного досвіду. Мені пощастило. Чому батьківський комітет бере на себе функції закладу освіти? Тобто вони замість того, щоб це виконувала адміністрація школи, делегують батьківського комітету, який не має повноважень, тобто діє там поза законом. І я ж кажу, за наслідки дій батьківського комітету буде нести відповідальність директор школи. Тому директор школи варто, скажімо так,
пояснити батькам, що він все-таки керівник в школі, а не батьківський комітет. Ну і треба тоді йому так само виконувати всі свої функції, звичайно, щоб не було питань, в яких розбиралися тоді батьківський комітет. Саме так. Ну от повідомлення Тетяни, доброго ранку, мирного ранку. Ми жили 3 роки в Польщі, і діти навчались в школі. Також школа збирала там по 100 злотих на потреби школи, а потім збирали гроші на клас. Тепер ми переїхали до Італії, і також в класі збирають гроші там на потреби. Нема чого жалітись на українську школу, бо це є майже всюди. Можливо, це якісь там унікальні випадки. Не думаю, що це є майже всюди. Тобто навіть в Україні в багатьох школах не збирають гроші взагалі ні фонд школи, ні фонд класу, коли директор належним чином виконує свої обов'язки. Ваші історії, друзі, пишіть, будемо розбиратися. Це був юрист громадської організації «Батьківсос» Роман Бондаренко. Рухаємося далі. Скоро Львів на зв'язку. Дякую.